понеділок, 18 лютого. З початком нового робочого тижня я вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Орбіта», аби дізнатися про головні події сьогоднішнього дня. Тож, час новин в ефірі. Наталя Пасницька в студії, і ми починаємо. У ніч з п'ятниці на суботу згорів автомобіль, що належав родині секретаря Покровської міської ради Ірини Сущенко. 50 гірників шахти 1-3 Новогродівська розпочали акцію протесту через 3-місячну заборгованість із заробітної плати. 51 питання, годинне запізнення та новий заступник. У Покровську пройшла 63-я сесія міської ради. Загальнобудинкові лічильники на тепло та воду. Коли та хто встановлюватиме їх у Покровську? В православному сімейному центрі «Журавушка» організували для молоді інтелектуальну гру «Голос добрих традицій». У дитячому методичному центрі для учнів 5-6 класів пройшла просвітницька квест-гра «Історія мого спасіння від Різдва Христова до наших днів». Яскраво, енергійно та граціозно спортивний клуб «Файт» міста Роденська відзначив 10-річний ювілей. У ніч з п'ятниці на суботу згорів автомобіль, що належав родині секретаря Покровської міської ради Ірини Сущенко. Відео з місця події розмістила на своїй сторінці у Фейсбук її сусідка Тетяна Мойсеєва-Шиленко. За лічені хвилини автівка вигоріла вщент. У соцмережах одразу ж заговорили про підпал. Поліція звітує, займаються розслідуванням справи. Про все детальніше – далі у сюжеті. Секретар міської ради Ірина Сущенко з самого ранку на робочому місці. Розповідає, вона після сесії міської ради не спала, о 1-й годині ночі почула нехарактерний для цього часу доби шум і виглянула у вікно. Виглянула і побачила, що починається розгорання і при цьому з двора виїжджає автомобіль. Палаюча машина змусила вискочити з дому і сусідів. Хтось із них викликав рятувальників. Одним із тих, хто намагався загасити вогонь, був чоловік Тетяни. Вона ж знімала все на телефон. Ночью я уже легла отдыхать, дремала уже. Муж меня разбудил криком «Горит машина, Ирина Вячеславовна, звони срочно, я побежала тушить». У нас в доме всегда есть огнетушители в машине, наша машина тоже здесь припаркована рядом. Ну, он выскочил, в чем был, с огнетушителем, начал тушить. Я выскочила вслед за мужем, он уже один баллон выбрызгал, ничего не помогло, открыл машину, достал еще один баллон маленький, но уже было бесполезно, она уже полностью была огнем охвачена. Рятувальники прибули на місце події на початку другої ночі. Полум'я загасили швидко. Після цього приступила до роботи слідча група. Інна Фоміна, яка знаходиться в її складі, каже офіційною мовою. Попередня причина займання – занесення стороннього джерела запалення. Горів автомобіль, моторний відсік, капот, пожар розпространявся в салон. На дверях, на стойках лобового стекла були видні масляні потеки. Також при опросі очевидцев пожара рассказывали, что во время тушения они видели, что горит как будто какая-то жидкость, разлитая по капоту, которая стекала на колеса. Тойоту Кемрі 2013 року випуску сім'я Ірини Сущенко придбала в лютому минулого року. Застрахованим автомобіль не був. Що стало причиною займання, з'ясовують правоохоронці. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Наразі основна версія – це підпал, але остаточно ми зможемо дати кваліфікацію цієї події тільки після отримання висновку експерту та завершення досудового розслідування. В тому, що її автівку підпалили, секретар міської ради не сумнівається і навіть називає причини такого вчинку. Никаких сомнений по поводу того, чем это вызвано, у меня нет. Это все связано непосредственно с прошедшей в этот день, в пятницу, очередной сессией городского совета. Во время сессии были очень бурные и жесткие обсуждения с политическими оппонентами. Это как и личная обида, которую почувствовал оппонент, так и следующий ход в его нечестной политической борьбе. Згорілий автомобіль зараз знаходиться на стоянці Покровського відділу поліції. Відновленню не підлягає. 50 гірників шахти 1-3 Новогродівська держпідприємства «Селидіввугілля» вдалися до акції протесту через 3-місячну заборгованість із заробітної плати. Про це телефоном повідомив заступник голови місцевої організації Незалежної профспілки гірників Селидового і Новогродівки Сергій Павлов. Люди прийняли рішення, значить, перша зміна поїхала, в основному 70% які спустились, відмовилися від роботи, тобто італьянська забастовка.
И теперь 7 человек позвонили, сообщили мне, директору, охране труда, что не выезд. Бессрочная акция протеста, не выезд из шахты первой смены. Не голодовка, ничего, ну просто не выезд. И сказали, пока не будет нам смс-ок о зарплате, выезжать не собираются. Як зазначив Сергій Павлов, у січні після акції протесту із держбюджету "Селидіввугілля" отримало 120 мільйонів гривень. Але 54 з них підприємству не вдалося засвоїти, тож їх довелося повернути. А за рахунок реалізації власної продукції, востаннє кошти на рахунки держпідприємства надходили ще у жовтні минулого року. Загальна сума боргу перед шахтарями "Селидіввугілля" зараз становить 300 мільйонів гривень, а перед гірниками шахти 1-3 Новогродівська – 70. У п'ятницю відбулася перша в 2019 році сесія міської ради. На засіданні були присутніми 25 обранців громади, а на порядку денному значилося півсотні питань. Працювали депутати практично до 8-ї вечора. Про найважливіші рішення, які ухвалили, у сюжеті моїх колег. П'ятигодинне сесійне засідання дало місту надії на певні зміни, серед яких частина фінансових. Обранці громади дізналися, що Покровськ досі не повністю розрахувався за проведення Щедрикфесту, бо з обласного бюджету не надійшла відповідна субвенція. У мера з'явився новий заступник. 3 місяці до 20 травня обов'язки Юрія Третяка виконуватиме Олена Олехнович. Сам Юрій Васильович, як радник міського голови, займатиметься популяризацією Щедрика. Работая заместителем городского главы, как я говорил, я физически буду не в состоянии заниматься важным. Понимаете как? Ну вы же сами прекрасно, кто работает на руководящих должностях, вы же прекрасно понимаете. Когда вы занимаетесь всем, у вас нигде нет того результата, который хочется. Найбільш обговорюваним був меморандум про співпрацю між Покровською міською радою та громадською спілкою Міждержавна гільдія інженерів-консультантів. Тепер кожен проєкт в місті, який передбачає капітальні ремонти або реконструкції з моменту розробки і до здачі об'єкту в експлуатацію, супроводжуватиме професійний консультант. Оплата його праці складатиме до 5% від загального кошторису. І це вимога європейських банків. Инженер-консультант, согласно законодательству, это специалист, который сертифицируется соответствующим министерством регионального развития и строительства, да, по ДБН, имеет определенное образование, стаж работы и сопровождает проект не только на стадии проведения его строительства, то есть технический надзор, но и начиная от возникновения идеи, какой объект хочется создать в городе, до ввода его в эксплуатацию и рекомендации по поводу режима использования в техническом плане. Не без суперечок, але питання ухвалили доволі швидко. А ось медицині приділили ще більше уваги. Ірина В'ячеславівна всі 5 питань поєднала в один доклад, розповівши, що стратегія розвитку цієї галузі у місті наступна. Введення страхової медицини та реорганізація системи управління лікувальними закладами. А також перехід всіх лікарів на фінансування Національної служби здоров'я. Аби популяризувати страхову медицину цього року за кошти міського бюджету, будуть застраховані всі бюджетники, атовці, а також представники самоорганізації населення. Сума страховки на місяць – 150 гривень. Этот страховой взнос позволяет вам в течение года получить помощь на определенную сумму. Эта помощь включает амбулаторное лечение вместе с медикаментами, лечение в стационаре, также с предоставлением медикаментов и диагностикой, а также оперативное вмешательство. При цьому допомога людині може бути надана на 100 тисяч гривень. Запровадять систему програмного забезпечення, буде електронна черга, електронна реєстратура і вся документація теж в електронному вигляді. Всі 5 лікарень, у тому числі Роденська, стануть комунальними. А для того, щоб урегулювати систему взаємовідносин, створюється Покровське територіальне медичне об'єднання. Для пацієнта це маршрутизатор дії у випадку певної хвороби. Планується, що нова система дозволить ліквідувати корупційну складову у відносинах пацієнт-лікар. Причому останній зможе цілком офіційно більше заробляти. Для того, чтобы получить повышенный уровень заработной платы, нужно делать определенные шаги. И как раз привлечение новых источников финансирования, такие как страховая медицина, переход на взаимоотношения с НСЗУ, и является
возможностью получения дополнительного финансового ресурса, который будет направлен в том числе на стимулирование медицинских работников. На думку Ірини В'ячеславівни, саме такі заходи дозволять зберегти всі лікувальні заклади і їхні колективи, бо Нацслужба здоров'я не буде фінансувати кожен з 5 медзакладів. Кошти виділятимуться на центральну районну лікарню. Щоб не виникло ніяких форс-мажорних ситуацій, секретар міськради запропонувала колективу Роденської лікарні, фактично залишаючись працювати на своїх місцях, офіційно перейти до складу іншої структури. Предлагаем ввести в центральной городской больнице структурное подразделение, которое позволит перейти на сотрудника Родинской больницы в Покровскую. Это просто как вариант развития событий в случае, скажем так, недостаточно квалифицированного управления в Родинской больнице для организации перехода, реформирования в КП и заключения договоров с НСЗУ. Ось ця пропозиція і викликала найбільшу кількість питань і гарячі дискусії. Тобто врачи з міста Родинська, хто захоче перейти, треба приїжджати сюди на роботу, правильно? Ні, неправильно. А де вони будуть? Вони будуть знаходитися в місті Родинська, але трудоустроєні вони будуть в Покровській центральній міській лікарні, якщо захочуть. Насколько мне известно, Родинская городская больница – это коммунальное имущество Родинского городского совета. Ну, у вас есть самосвобождение с Родинским городским советом? За имущество вас никто не забирает. Вопрос по створению коммунального здания в Покровской администрации территориальной мечты Победной появилось только вчера вечером. Я смотрю сайт, я этому как бы уделяю должное внимание. Но по закону за 20 дней должны были это решение предоставить на сайте. Для всеобщего обозрения. А появилось только вчера. Это уже нарушение закона. И вы думаете, вы через колено будете все ломать, так как вам удобно или как? Страховая медицина согласен. Она может нужна, потому что идет реформа. А остальные вопросы? Тим не менш, по всім 5 медичним питанням рішення були ухвалені позитивно. Після цього залу залишили спочатку Ірина Сущенко, а потім і Сергій Андрійченко. Далі сесійне засідання пройшло спокійне, без дискусій і дебатів. В Україні анонсували зміну принципу нарахування оплати за спожиті послуги з централізованого тепло та водопостачання, а також водовідведення. Тепер фактично спожиті кубометри та гігакалорії повинні фіксувати загальнобудинкові лічильники. Як втілюватимуть у життя ці зміни покровські комунальники, розпитувала Евеліна Шелест. Якщо у вашому багатоквартирному будинку хтось зливає воду з батареї або має магніти на приладах обліку води, розплачуватись за це доведеться всім разом. Так вирішило Міністерство регіонального розвитку, ввівши в дію з 25 січня нову методику розподілу спожитих послуг. Згідно неї, різницю між обсягом, наприклад, холодної води, яку зафіксував загальнобудинковий лічильник, і сумою, отриманою за показами квартирних приладів обліку, мешканці будинку будуть змушені поділити між собою. Если в этом доме люди все 100% обводомерены, и эта разница все равно есть, да, ну там утечки, возможно, подвальные, какие-то там воровство какое-то, то пропорционально распределяться на тех людей, даже у которых есть водомеры, то есть весь дом заплатит эту разницу. У будинках, де є квартири без лічильників, різниця розподілятиметься між їхніми господарями пропорційно кількості осіб, які фактично користуються послугами. У Покровську поки жоден багатоквартирний будинок не має загального приладу обліку води, і встановити їх – задоволення не з дешевих. По нашим предварительним підсчетам, установка одного прибору учету обійдеться на кожен дом від 25 до 30 тисяч гривень, тобто буде стоїти один прибор учету. Также в законе оговорено, что эти приборы учета они должны быть определенного класса точности, с определенной модификацией, которая может передавать эти данные, которые находятся на приборе, через GSM-модуль на нашим тут сразу контролерам и обонгруппе. У Покровському водоканалі та тепломережі не змогли відповісти на питання, за чий рахунок повинні встановлюватись такі загальнобудинкові прилади обліку. Пояснення надала заступник директора обласного департаменту житлово-комунального господарства. Прилади обліку встановлюються, можуть встановлюватися за рахунок підприємства тільки тоді, коли ця витрата є в тарифах підприємства. А якщо немає, то це потрібно вирішувати на місцевому рівні або рішенням сесії, або рішенням там міськвиконкому, або військово-цивільних адміністрацій. Бо якщо немає цього в тарифі, то підприємство не має права законодавчо встановлювати ці прилади обліку.
В обох покровських комунальних підприємствах зазначають, в діючому тарифі на воду та на тепло встановлення загальнобудинкових лічильників не передбачене. Да, возможно, заработает какая-то программа. Скорее всего, наверное, это будет городская программа. Возможно, областная, возможно, государственная. Но мы пока еще не знаем, как это будет все выглядеть. Но мы подготавливаем всю техническую документацию. Насчет установки тепловых счетчиков, у нас даже не заложено ни в тарифах, нигде. Но это еще в проработке. Если нас будут финансировать, мы будем устанавливать. Если не будут финансировать, значит, ну, где-то какой-то компромисс найдем. На відміну від водоканалу, тепловикам дотриматись норми закону буде трохи легше. Із 504 багатоквартирних будинків у 236 прилади обліку тепла вже встановлені. Але поки шукати гроші на лічильники, комунальники не поспішають, бо є неофіційна інформація, що відтермінують початок дії нової методики до 1 травня. А от кінцевий термін втілення її у життя – серпень 2020 року. Це ще не всі новини випуску. У другій частині «Часу новин» ви дізнаєтесь про таке. В сімейному центрі «Журавушка» організували «Голос добрих традицій». У дитячому методичному центрі пройшла просвітницька квест-гра. Спортивний клуб «Файт» міста Ровенська відзначив 10-річний ювілей. 15 лютого у День Стритиня Господнього у православному сімейному центрі «Журавушка» організували для молоді міста інтелектуальну гру «Голос добрих традицій». Захід пройшов за підтримки благодійного фонду «Надія». Учасниками та глядачами стали більше сотні школярів, студентів та педагогів місцевих навчальних закладів. Учасниками інтелектуальної гри стали учні Покровського навчально-виховного комплексу номер 1, професійного ліцею та студенти педагогічного коледжу. Усього 50 хлопців та дівчат. Для мене велика честь знаходитися на даному мероприятии. Мені цікава ця тема. Я підготовлена, ну як то, що народні традиції, я ознайомлена з ними. А іменно в нашій сім'ї прийнято празднувати іменно православні праздники всією сім'єю. Я не раз слышал уже об этой игре, раньше даже брал участие. Сейчас я выступаю от педколледжа. К выступлению мы готовились заранее, прочитывали нужный материал, настрой на победу. Мы, как будущие работники Чаушева Покровская, должны быть интеллектуально развиты и подготовлены к своей профессии. Три змішані команди – «Юність», «Вісник» та «Надія» – змагались за звання найерудованішої та творчої молоді. Завдання були різними. Найвидовищнішим було відгадування предметів у чорному ящику. Два качана мілко порізаної краснокачанної капусти, 500 мл води, 6 столових ложок 9% уксуса замочить на ніч. Що лежить в чорному ящику? Коли відповіді команд уже були записані на листках і зміненню не підлягали, із чорного ящика доставали майстерно зашифрований предмет і демонстрували присутнім. В чорному ящику лежить каша по рецепту пасхального яйця. Відповідали гравці також на питання вікторин, відеозвернення, розгадували кросворди, розшифровували послання мудрості з минулого та писали розповіді про традиції своїх родин. Заробляти бали командам допомагали вболівальники. Вони і математичні головоломки розв'язували, і традиціями своїх навчальних закладів ділились, і мелодії популярних пісень відгадували. Організатори інтелектуальної гри «Голос добрих традицій» розповідають, спеціально вибрали формат заходу, направлений на розвиток інтелектуальної творчості молоді. Аби хлопці та дівчата вчилися спілкуватися, відстоювати свою думку, креативно мислити та шанували традиції предків. Сьогодні в православному сімейному центрі «Журавушка» інтелектуальна гра «Голос добрих традицій», яка, як ми сподіваємося, дасть можливість молоді задуматися о хороших традиціях в сім'ї і в обществі, допоможе вспомнить старинні традиції, або, може бути, підтолкне к образованию нових традицій. Шахта управління Покровська завжди особливе внимание уділяла молоді. Молодь для нас – це будущее, наш главный потенціал. Поэтому в связи с этим молодежная организация реализовывает такие проекты, как «Молодой рабочий» и «Молодой специалист», который предполагает ряд социальных льгот, социальной защиты и многое другое. И я надеюсь, что эти молодые люди придут работать к нам на предприятие и займут достойное место среди работников шахтоуправления «Покровская».
Журі підрахувало усі бали і в кінці оголосило своє рішення. Переможцем інтелектуальної гри «Голос добрих традицій» стала команда «Юність». Але без заохочень не залишився жоден учасник змагання. Усі отримали подарунки від благодійного фонду «Надія». Молодь була переповнена позитивними емоціями. Наша команда заняла первое место. Это благодаря тому, что мы работали все вместе, думали все вместе, каждого выслушивали мнение. Мы заняли третье место, но мы не расстроились, мы очень старались. Очень приятно то, что каждому достались подарки и никого не оставили без ничего. Я считаю, что это очень классно, что нам устроили такую возможность проявить свои знания, свои умения, свои какие-то вот свой интеллект даже проверить. В кінці було зроблене спільне фото учасників і організаторів гри на добру згадку про цікаве та корисно проведене дозвілля. А 15 лютого за ініціативи благодійного фонду «Надія» для учнів 5-6 класів у дитячому духовному центрі пройшла просвітницька квест-гра «Історія мого спасіння від Різдва Христова до наших днів». За її ходом спостерігала і наша знімальна група. Свято Стрітання Господнього символізує зустріч людської душі із Богом, яка обов'язково відбувається у житті кожної молодої людини. Тому особливо важливо не пропустити її та відгукнутись на поклик. Человек живе на этой земле не просто, чтобы жить, не просто, чтобы чего-то достичь, стать успешным или богатым, а прежде всего, чтобы исполнить свое предназначение. А самое главное наше предназначение – это быть с Богом. Быть с Богом в этой жизни, быть с Богом после нашей смерти. Саме таке покликання має просвітницька квест-гра «Історія мого спасіння від Різдва Христова до наших днів», яка пройшла у дитячому духовному центрі Покровська. Цей захід став вже традиційним, але якщо перші такі зустрічі збирали лише учнів місцевих шкіл, то цього року географія заходу значно розширилася. До нас приїхали учні із Мар'їнського, Слов'янського та Покровського районів, міст Торецька, Бахмута, Роденського, Мирнограда та Покровська. І щоразу організатори вигадують нові форми гри. Наприклад, цього року кожна команда напише свою власну книгу. Это краткое иллюстрированное, так сказать, издание, рассказывающее, собственно, о жизни Иисуса Христа, как он от его рождения и до, собственно, до нашего времени. То есть даже не до его распятия или воскресения, а именно до времени, когда мы строим храмы и ходим в них. То есть, ну, собственно говоря, дети узнают Евангелие сегодня. Может быть, кто-то повторит, кто-то узнает. Вот, потому что детки все из школ общеобразовательных. Після знайомства кожна команда представила свою назву і девіз, після чого отримала маршрутні листи. За ними належало розгадати загадки і за ілюстраціями знайти потрібні станції. На кожній з них учасників гри очікують цікаві завдання, виконуючи які команди отримують бали. І за підсумками пройдених станцій визначиться переможець. Очень интересно узнавать то, что как бы мы не знали, но сегодня узнали много интересного и классные эмоции, очень интересно здесь. Приехали мы сюда уже не первый раз, третий уже раз ездим, третий год. И бывают и сложные задания, бывают и легкие, но мы не расстраиваемся, даже если бывает тяжело. Такие игры развивают нас, мы узнаем что-то новое. Треба зазначити, що за своїх вихованців дуже переживали їхні педагоги. Дорослі зізнаються, готувалися до гри із задоволенням. Приехали мы с Мар'їнського района, село Новоселидовка. У нас небольшая сельская школа. Дети приехали поучаствовать первый раз. Готовились, конечно, все школы. Помогал учитель украинского языка детям. Дети выступали как бы с историей и филологией украинского языка. Мы приехали с Новоэкономической школы. Это Покровский район, поселок Новоэкономическая. Дети у нас готовятся очень хорошо, поэтому ходят в воскресную школу. Дети не только з других з цієї школи, з другими школами, от вони обмінюються досвідом. Побачити на власні очі, як проходить гра, приїхали не тільки вчителі загальноосвітніх шкіл, а й вихователі дитсадків.
Наш дошкільний заклад «Пролісок» працює в напрямку християнського виховання за згодою батьків. Ми проводимо теж роботу, знайомимо дітей з заповідями Божими, прилучаємо їх до християнських цінностей, виховуємо повагу до людей, до батьків, до дорослих, любов до світу, до Бога. За 2 години цікава подорож закінчилась, і всі знову зібрались в актовій залі, аби привітати переможців. Так, 3-е місце посіла покровська команда «Світлячки» загальноосвітньої школи номер 4. 2-й із однаковою кількістю балів розділили команди-дебютанти – правнуки Нестора Літописця із Мар'їнського району та зимоборця із Бахмута. Почесне 1-е місце зайняла команда «Добро» із міста Добропілля. Год назад мы заняли 4-е место, а не хватило чуть до 3-го. И, в общем, задания были очень интересные, увлекательные. Бегать по комнатам, разгадывать что-то. Что-то многое новое узнавали. Мы очень старались, помогали друг другу и болели, чтобы занять 1-е, 2-е место. Мы думали, главное – это участие. Приехали сюда как развлечься, получить какую-то радость. А тут 2-е место вообще. Все в шоке, очень довольны. Призери отримали у подарунок від благодійного фонду «Надія» блокноти та папки. А всім без виключення учасникам гри вручили грамоти та солодкі подарунки. З 2008 року в сусідньому Роденському працює клуб «Файт», в якому місцеві дітлахи займаються черлідингом. За кілька років вихованці клубу не тільки чудово опанували цей вид спорту, а й досягли досить вагомих результатів. І от напередодні колектив яскраво відзначив свій 10-річний ювілей. 15 лютого у Палаці культури «Шахтар» міста Роденське зібралися вихованці спортивного клубу «Файт», їхні батьки та друзі, аби разом відзначити 10-річний ювілей колективу. Сьогодні «Файт» – це яскраві представники ще нового для України направлення черлідингу. Проте саме у цьому напрямку вони почали працювати не так давно. На протяжении 8 лет мы занимались в этих стенах, хореографию я преподавала, у нас была студия современного танца. Но 2 года назад мы решили немножко сменить свои обороты и подать себя в спорт. Так как мы очень часто поддерживали футбольные матчи, волейбольные матчи, дзюдо, бокс, мы нашли себя в черлидинге. Свій ювілей колектив вирішив відзначити найяскравішими виступами, які принесли їм не одну перемогу. Хоча «Файт» усього лише 2-й рік у складі Всеукраїнської федерації черлідингу, спортсменки вже досягли вагомих результатів. Так, на чемпіонаті Європи, де Дарини Ганжи та Дар'ї Федорової здобув бронзу. До речі, дівчата є стипендіатами Покровського міського голови. Дарина та Дар'я кажуть, конкуренція в Греції була дуже великою і почесне 3-е місце далось нелегко. Конкурентов было 12 с разных стран – Греция, Грузия, Норвегия, Босния и очень сильные конкуренты. Важко было выбрать 3-е место? Дуже да. Важко. Очень. Очень сложно. Россия очень сильная были, была большая конкуренция. Професійне зростання, постійні тренування, різноманітні номери – усе це сприяє успішному розвитку колективу, запевняє керівник «Файту» Світлана Ситник. До речі, сама Світлана танцює з 5 років і тренером стала саме тому, що не уявляє свого життя без танцю та музики. Больше 20 лет назад я записалась на танцевальную секцию, и это вдохновило меня на то, чтобы, так как я была всю жизнь в спорте, это вдохновило меня идти дальше по спорту и вносить в массы спорт и здоровый образ жизни. 10 лет назад я, когда закончила школу, я пошла учиться на хореографа. Одним із перших колектив привітали начальник управління спорту, сім'ї та молоді Віталій Щербинка, а також директор дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Юркін. Та передали сертифікат від Покровської міської ради на 10 тисяч гривень. Бачимо, що дітки наші дуже перспективні, дуже злагоджено працюють і є високі спортивні результати. Я хочу їм побажати в ювілейний день подальшого розвитку, більше взяти нагород. Завітала на свята й перший вчитель Світлани Ситник. Саме Алла Моденко вчила маленьку, але наполегливу ученицю першим танцювальним па у цьому палаці культури. І всі 10 років, коли вона прийшла займатися в дитячому саду, потім 10 років тут, в ДК.
Я не помню, чтобы эта девочка пропустила хоть одно занятие. Я ее выгоняла с занятия, когда у нее была температура 38. Этот человек с самого детства живет танцем, живет спортом, живет преданностью своему делу. Увесь ювілейний концерт супроводжувався яскравими номерами файтівців, а закінчився захід сумісним виступом колективу та незмінного за 10 років тренера. Після концертної програми керівник колективу та вихованці ще довго приймали поздоровлення від поціновувачів їх творчості. А таке визнання надихає на підкорення ще більших висот. Займайтеся спортом, будьте здоровими та щасливими і до зустрічі завтра. До побачення.